Я доторкнуся до твого чола. На ньому й зморшки, й ті такі ласкаві. Ти все дала і нічого не взяла. Ні крихти хліба, ні спасибі навіть. Все те, що маю, все, що в мене є. І від людей, і від землі святої, що радістю в рядках моїх стає, передане в моє життя тобою.